Okay. Гаразд. Я навіть не питатиму, чому ти продаєш мене за сир. Але відколи ти почав перейматися тим, з ким я сплю? Якщо чесно, мене це ніколи не цікавило. Але як з'ясувалося, ти маєш ДНК з величезним потенціалом. Про що ти? Дозволь пояснити. Розумієш, я вищий внаслідок генетичної мутації удосконалення існуючого посереднього роду. І кого ти вважаєш посереднім родом? Тебе. Проте всередині у тебе є потенціал для другого мене. Можливо, вищого, розумнішого, менш схильного до листовиння. Шелдон 2.0, якщо хочеш. Шелдон 2.0? Саме так. Я не кажу, що маю вирішувати, з ким тобі спати. Якщо ти неприваблива для обранця, зменшиться ймовірність зачаття. Ти, мабуть, жартуєш. Аж ніяк. Часті коїтуси значно збільшують шанси на запліднення. Гаразд, Шеллі, сідай. Я прожила все життя, мирячись з тим, що мій брат, зі слів мами, людина від Бога. Я завжди вважав себе більше подібним до зозулі. Суперістота, чиї яйця кладуться у гнізда інших першок. Зозулення, що вилупилося, з'їдає всю їжу, прирікаючи своїх звичайних родичів на голодну смерть. На щастя, для тебе на цьому метафора закінчується. Я думала, вона закінчилася на зозулі. Послухай мене. Якщо ти граєшся у брата, який дбає про мене чудово, прошу. Спробуєш хоч раз сказати мені, з ким мені спати, і ми вирішимо це питання, як у дитинстві. Пам'ятаєш? Маю альтернативну пропозицію. Кажи. Ти пожертвуєш яйцеклітини, ми помістимо їх у криогенне сховище. Я знайду підходящого донора сперми. Залишиться лише запліднивши імплантувати їх тобі. Так усі виграють. Поправка. Місі може зустрічатися з ким захоче.